перегоріло. Більше не тріпоче зухвале серце від його привіт. Знайомий голос душу не лоскоче, душа уже не проситься в політ. І якось так самотньо і печально, на серці пустка навіть не болить. Не думала я, що ось так банально любов затихне, стліє, догорить. І я б хотіла пламенно любити, щоб як раніше палко до безмеж. Моя любов зуміла догоріти у полум'ї загублених пожеж.